Пану Богу, з болем душі поспішаю я на Голгофську вершину, каючись, гріх там складаю в ноги Господньому Сину. Кров Його звершує чудо, радість дарує і силу, миром наповнює серце, зміцнює крихітну віру. Кожна маленька краплина, що на Голгофі пролита, саму велику провину з грішних сердець може змити. Сила пролитої крові душі людські очищає, теплим промінням любові черстві серця зігріває. Людям незрячим прозріння, віру і щастя дарує, силу і радість спасіння в ній кожний грішний відчує. Іду на Голгофу, бо знаю, спокій одержу для себе. З Богом я там розмовляю і наближаюсь до неба. Дай мені, Боже, зростати в силі Твоїй і любові, серцем завжди відчувати силу пролитої крові.